Вороже залізяче летіло і по Запоріжжю. За попередніми даними, ворог атакував місто трьома ракетами. Постраждали шестеро людей. Мішенню окупантів стали інфраструктурні об'єкти обласного центру. І більше розповість мій колега Денис Розенков. Він з нами на зв'язку. Денисе, то куди прилетіло? І хочемо почути про наслідки. Так, студію. Сьогодні ворог атакував Запоріжжя близько 6 ранку. Містяни чули кілька потужних вибухів. За даними Запорізької обласної військової адміністрації, по місту було випущено 3 ракети. Попередньо відомо, що ця атака велася зі сходу країни. Мішені окупантів стали інфраструктурні об'єкти обласного центру. Влучання зафіксовані у промисловій зоні міста. Наразі відомо про 6 поранених. Одна з них – це жінка, перебуває в тяжкому стані, вона знаходиться у лікарні. Стан 3 постраждалих лікарі оцінюють як середньої важкості. Ще 2 людей від госпіталізації відмовилися. Вибуховою хвилею також було пошкоджено кілька багатоповерхових будинків. Ось що про це кажуть очевидці. Прошу прямо мову. Страшный взрыв. Окно открылось у меня с той стороны окна. Я только сейчас увидела, вышла в подъезд и увидела, что здесь все разрушено. В этой ситуации, ну, как бы очень сложно как-то сориентироваться, об этом не думаешь. Потом только видишь все, что происходит. Наразі на місці руйнувань працюють комунальні служби міста. За даними обласної влади, для відновлення пошкодженої цивільної інфраструктури знадобиться кілька днів, адже багатоповерхові будинки потребують заміни вікон та ремонту даху. Загалом, як повідомляє військова адміністрація Запоріжжя, за минулу добу окупанти завдали 110 ударів по 19 селах та містах Запорізької області. Застосовувалися при цьому різні типи озброєння, зокрема артилерія та авіація. Найбільше потерпають прифронтові населені пункти – це Степногірськ, Оріхів та Гуляйполе. Наразі це вся інформація, суддя. Дякую, Денисе, бережіть себе. Денис Розенков був з нами на зв'язку і почули ми про наслідки атаки на Запоріжжя. Тим часом Польща підняла авіацію через ранкову атаку Росії по Україні. Про це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Літаки злетіли на південному сході і відстежували безпекову ситуацію. Командування попередило жителів про підвищення рівня шуму. 8 людей загинули, 13 поранені на Донеччині. Минулої доби московити атакували 4 райони області. Загалом понівечені понад 20 житлових будинків, лікарня і критична інфраструктура. Зокрема, у селі Довому пошкоджені 12 багатоповерхівок, школа і церква. Через удар по місцевій лікарні серед загиблих є дитина, а також поранене немовля. У Новогродівці снаряди влучили в 14 багатоповерхових будинків. Ущент зруйнували дитсадок. Під вогнем реактивних смерчів були 7 помешкань, магазин і аптека у селі Богатир. У Бахмутському районі росіяни обстріляли 3 домівки. Для посилення українських військ в Авдіївку терміново перекинули 3-ю штурмову бригаду. Про це офіційно підтверджують саме бійці з'єднання. Ситуація в місті надзвичайно критична. Окремі батальйони вже провели рейд районами Авдіївки, який окупував ворог. Проти наших збройних сил там воюють щонайменше 7 російських бригад. І щодня угруповань супротивника стає все більше. 2 бригадам Росії вже завдали критичного ураження. Окупанти продовжують активну ротацію своїх військ і перекидають в Авдіївку нові сили та засоби. Тим часом телеграм-канали поширюють інформацію про те, що у Білгороді пролунали вибухи внаслідок влучання зруйновано торговий центр. Про це повідомляють російські ЗМІ. Зараз ось ви бачите наслідки. За попередніми даними, щонайменше 2 росіян загинули. Міноборони Російської Федерації повідомило про нібито збиття 14 снарядів українського РСЗВ над Білгородською областю. Тим часом інші телеграм-канали мають іншу інформацію і говорять вже про те, що там 9 загиблих. І Міністерство війни так званої Російської Федерації повідомило про успішну роботу ППО.
Ну і на Росії продовжують палати нафтобази. Вночі горіло у Курській області. У телеграм-каналах поширюють відео. Місцева так звана влада повідомила, що нафтобазу влучив безпілотник. За попередніми даними, спалахнув резервуар об'ємом 100 тонн. Українські розвідники спалили російську радіолокаційну станцію, яка моніторила небо над Харківщиною та Сумщиною. За даними головного управління розвідки, 13 лютого спецпризначенці групи «Гуси-9» знищили ворожу РЛС «Каста-2Е2» поблизу російсько-українського кордону. Відмінусували також і особовий склад, який обслуговував цей комплекс. Ця трикоординатна радіолокаційна станція могла контролювати повітряний простір, визначати координати, розпізнавати повітряні цілі на гранично малих висотах. Живих чи мертвих вивозили швидкими. Яка доля спіткала окупантів після знищення великого десантного корабля «Цезар Куніков» в ветері 5-го, розповів речник воєнно-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Деяких російських окупантів у невідомому стані живих чи мертвих зранку швидкими доправляли від узбережжя до лікарні, вивозили. Але знов-таки, враховуючи температуру води, враховуючи те, що все ж таки зараз зима, скоріш за все, наслідки для ЧАЕС РФ будуть суттєвими. Дедалі більше старлінків, але, на жаль, не у нас, у росіян. Тепер загарбники також мають супутниковий зв'язок від американців. Як окупанти завозять термінали і що це означає для фронту, дізнавалася Марія Дрозд. Американські старлінки на фронті. Втім, тепер не тільки у ЗСУ. По той бік лінії зіткнення в окупантів тепер також є супутниковий зв'язок. Спершу про це повідомили на американському військовому порталі Defense One, а згодом підтвердила й українська розвідка. Точніше, самі московити у перехопленій розмові ГУР. Так, зробили. Вони приложення встановили, все їм об'яснив. Старлінк працює, інтернет є. По мостам інтернет є. Да, по мостам є. Після розголосу на скандал довелося реагувати Ілону Маску. Саме американський мільярдер є засновником компанії SpaceX, яка втілює проект зі старлінками. У низці неправдивих новин стверджують, що SpaceX продає термінали Starlink Росії. Це категорично неправда. Настільки нам відомо, жоден Starlink не був проданий Росії прямо або опосередковано. Це контрабанда. Вже з'ясували в головному управлінні розвідки Міноборони. Starlink в вільному продажу на території Російської Федерації на відкритих онлайн-майданчиках. Лише різниця в тому, що порівняно із, скажімо, терміном рік тому, зараз використання в російській армії на лінії фронту стало справді більш системним і налагодженим. Тобто на дані пристрої, девайси окупанти роблять ставку. Як доказ, ГУР оприлюднило перехоплення розмови окупантів. Давайте я старлінку закажу, а то у вас ще з***ть буде. Братан, надо старлінку? Да, не откажусь, не откажусь. Ну все, батареи 200 кусков собирайте, я вам. Есть там это. А боже, знаешь? Вот. К нему подойдешь, это, ну, понятно, о, закажут нахуй. Арабы нахуй возят к нам. Все. Провода, Wi-Fi, роутер. З боку ворога старлінки працюють лише поряд з українськими кордонами, пише сайт BBC News Україна. В глибині Росії термінали не тягнуть. Особистий кабінет пристрою підключається до мережі через Польщу. Кожен термінал Starlink має відповідний ідентифікатор. І зрозуміло, звідки він взявся. І це комерційна послуга, тому і зрозуміло, хто за нього платить. Ну, конкретна особа, будь то юридична або фізична. Ну, все стає відомо. І їх можливо, ну, об'єктивно, дійсно, їх можливо відключити. Але от відносно питання розмежування старлінків, які працюють у ворога ближче до лінії фронту, є питання. Тобто, якщо мова йде про, наприклад, там окупований Луганськ, окупований Маріуполь, одна справа. Якщо навіть брати там, напевно, ну, умовно там ту саму Авдіївку, то буде значно складніше розділити, де наш, де ворожий. Старлінки для окупантів біля лінії фронту – додаткова перевага, кажуть військові експерти, бо зв'язок на полі бою критично важливий. Це такий факт не дуже приємний для Збройних сил України і, безумовно, я думаю, дії наших відповідних військових сформувань будуть направлені на те, щоб і глушити ці старлінки, щоб і ліквідовувати їх,
і на міжнародній арені ставить питання перед нашими партнерами і Сполученими Штатами, зокрема, стосовно того, щоб ті санкції, які застосовані і які вже діють, повинні бути ефективними, і припинити оцю акцію по постачанню в Росії цих терміналів. Старлінки почали поставляти в Україну після початку Великої війни. Тоді Ілон Маск відгукнувся на прохання Києва. Втім, мільярдер нерідко любить влазити в політику. Торік ЗМІ вибухнули обуренням. У 2022 році Ілон Маск таємно наказав відключити термінали українцям біля узбережжя Криму, чим зірвав масштабну операцію ЗСУ. Підводні дрони, які мали атакувати Чорноморський флот, залишилися без зв'язку. А все через страх мільярдера ядерної атаки Росії у відповідь. Марія Дрозд, 5 канал.